всі об'єкти, які стали ціллю ворожих атак в п'ятницю. І ми знаємо, що ціллю росіян було саме знищити всі основні енергооб'єкти, від яких живиться місто. Це стосується як підстанції «Укренерго», які передають електроенергію з української енергосистеми в міські мережі, так і об'єктів генерації електроенергії, тобто електростанції. Руйнування дійсно значні, їх масштаб вражає, як і кількість засобів ураження, які ворог цього разу протягом однієї атаки зосередив в Харківському енерговузлі. Є три паралельні, умовно кажучи, такі технічні рішення, які ми реалізуємо одночасно, для того, щоб те з них, яке спрацює найшвидше, могло стати тим елементом, завдяки якому ми зможемо усунути повністю обмеження електропостачання в місті. Все ще досить важко там гарантувати якісь конкретні терміни. Ми говоримо про орієнтовно період 7-10 днів, можливо, до 2 тижнів, коли енергетики зможуть відновити в повному обсязі нормальне енергопостачання міста. Тут треба сказати, що це, звичайно, при умові, що не буде нових масштабних руйнувань. Вдалося уникнути через оці засоби захисту. Харківщина ще не зазнавала таких масованих ударів ні разу протягом вторгнення. Це як мінімум десятки мільйонів євро. Точно цифру зараз не назву, тому що все ще йде не тільки оцінка збитків, а й подекуди навіть розбір завалів досі і так далі. Що стосується генеруючих об'єктів, це можуть бути і в рази більші цифри. Наприклад, це можуть разом для Харківщини, чи можуть бути сотні мільйонів. Ми дуже ретельно, дуже, так знаєте, вдумливо документуємо всі злочини росіян, всі збитки. Ми будемо вимагати від так званої Росії компенсації всіх збитків, там прямих, непрямих, які понесені нами, інші енергокомпанії так само. І в мене є таке відчуття, що ще не одному поколінню росіян доведеться поїсти млинці з лопат, щоб виплатити ці всі компенсації. Про які терміни йдеться? Це місяці, це роки? Думаю, місяці, не роки. Ми говоримо про не тільки відновлення цих об'єктів, але якщо так, скажімо, цю тему розвивати, то ми не зовсім відновлюємо їх в тому форматі, в якому вони були, ми їх відновлюємо в такому підсиленому форматі, скажімо так. Дуже багато буде залежати від нових обстрілів, нових атак, якщо вони будуть. Дуже багато країн вже відгукнулося. У мене були там і зустрічі в нашому офісі в Києві, і телефонні розмови, і імейли з багатьма з представниками різних країн, які традиційно допомагають українській енергетиці. Цього тижня відбудеться така донорська конференція для енергетики, або зустріч, можна сказати, онлайн, на якій будуть визначені потреби. І будуть визначені джерела фінансування цих потреб не тільки для «Укренерго», а взагалі для різних енергетичних компаній для відновлення. Ми говоримо про десятки країн. Європейські країни, США, Канада, там, Японія –